Тренажери, велика спортивна зала та тепла підлога. У Тернівці капітально оновлюють дитячо-юнацьку спортивну школу «Темп». Трансформація вперше за 40 років. Уже у приміщенні змонтували перестінки та замінили комунікації. Завершення ремонту чекають майже 400 вихованців закладу. Подробиці у наступному сюжеті. Оля – капітанка дівочої волейбольної команди. З нетерпінням чекає, коли зможе тренуватися в оновлених залах спортшколи. Каже, дуже хочеться м'яку підлогу. Для волейболістів це має значення, аби не травмувати коліна. Ну, ми чекаємо такий дуже класний, практичний, суперовий зал, щоб ми тренувалися. І у нас була така мотивація більше тренуватися і займати перші місця, привозити кубки, медалі в наш міст і завойовувати нове звання для нашого міста. У спортшколі 6 секцій – волейбол, баскетбол, гандбол, футбол, настільний теніс та бокс. Поки заклад оновлюють, діти займаються в залах місцевих шкіл. Групи дітей переповнені, діти, к щастю, хочуть займатися спортом, батьки підтримують їх, і це, дійсно, велике досягнення для будь-якого міста, не тільки для Черновки. Дітей потрібно вести в спорт, це дуже важливо для всієї країни, не тільки для самого дитини. Ремонт у спортшколі вперше. Тренери та вихованці згадують, останнім часом протікав дах. Зносилося покриття в залах на майданчиках. Нині будівля закладу вже із новою покрівлею. Утеплили цоколь, термомодернізують фасад. На подвір'ї на майданчиках для волейболу та тенісу постелять гумове покриття. Міні-футбольне поле вкриють штучною травою. Буде і зона воркауту. Важливо те, що ми будемо будувати не тільки нашу Україну великою державою, а будемо будувати її ще й здоровою завдяки таким проєктам, які сьогодні проваджуються у нашій області. Після оновлення заклад зможе приймати до 800 дітей. Це вдвічі більше, ніж зараз. Анастасія Вільхова, Open News, телеканал «Відкритий».